Вітаю вас у прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Спочатку коротко про головне. Вчора на Тернопільщині з робочим візитом перебував міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. Чи отримають тепло у свої домівки тернополяни? 15 245 осіб в області вже отримали телетюнери. Батьки все частіше відмовляються від планового щеплення дітей. Лікарі побоюються, що це може викликати епідемії. Президент України Віктор Янукович позитивно оцінив діяльність Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій на міжнародному рівні і висловив підтримку її роботі в цьому напрямку. «Я завжди готовий, чим можу сприяти вашій міжнародній діяльності», – заявив глава держави під час зустрічі з керівниками церков і релігійних організацій. Впевнений, що такий постійний діалог дозволить розв'язати чимало проблем, і дуже важливо, щоб ми ці контакти підтримували, як кажуть, дивлячись один одному в очі, і приймали спільні рішення. Я завжди буду докладати зусиль для гарантування рівних прав і умов для всіх конфесій. Також я гарантую неупереджене ставлення влади до віруючих всіх церков, релігійних організацій. Це моя принципова позиція. Вона ґрунтується на потребі формування гармонійних відносин держави і церкви. Головне завдання уряду на сьогодні – подолати дефіцит кваліфікованих кадрів, забезпечивши перелом у професійній освіті та на ринку праці. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів. Вчора на Тернопільщині з робочим візитом побував міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. Головний міліціонер країни вручив тернопільським правоохоронцям ключі від службових автомобілів та заклав камінь у фундамент будинку, де співробітники міліції отримують квартири. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Розпочалося перебування Віталія Захарченка на Тернопільщині з вручення ключів від службових автомобілів. 24 автівки відтепер будуть у користуванні оперативних служб, підрозділів громадської безпеки, слідства, районних відділів внутрішніх справ. За традицією, транспортні засоби освятили священнослужителі. Мені дуже приємно сьогодні виконати місію мою як міністра внутрішніх справ, вручити вам техніку. І ми вважаємо, що такі вручення будуть продовжуватися у нас. Ми вишукуємо такі можливості за рахунок перерозподілу тих коштів, які надходять до органів внутрішніх справ. З подвір'я обласного управління внутрішніх справ, де відбувалося урочисте вручення, до зали колегії зайшли керівники служб і підрозділів обласного управління та районних відділів внутрішніх справ. За участю міністра та представників обласної і міської ради відбулася робоча нарада. Я ще раз наголошую, ми знаходимося поза політикою, ми повинні виконати обов'язок по охороні громадського порядку, надати можливість громадянам вільно виявити свої побажання, свої бачення під час цієї виборчої кампанії. З рук міністра 10 офіцерів отримали сертифікати гарантії на отримання житла. Інколи лунають від деяких людей питання про можливе там скорочення особового складу, ще про якісь питання, то я вас хочу запевнити, що ніяких скорочень не буде відбуватися в такі найближчі якісь там роки. Для того, щоб скорочувати особовий склад, у нас сьогодні ще нема достатніх підстав. Відтак Віталій Захарченко звернувся до представників місцевої влади з пропозицією розглянути питання запровадження в області програми «Безпечна Тернопільщина». Такі проекти вже успішно працюють у Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. Перш за все, це ефективність діяльності патрульних нарядів, оперативне реагування на звернення громадян. Програма дає можливість органам внутрішніх справ переходити на нові технології. Ми не тільки технічну частину переоснащуємо органів, а й беремо нові технології, які зараз використовуються в цивілізованому світі.
технології, направлені на захист громадян, на розкриття злочинів, на підвищення ефективності роботи органів внутрішніх справ. Наступна пропозиція міністра стосувалася створення сервісних центрів. Для прикладу, на базі ВРФ ДАІ можна надавати послуги, наприклад, з видачі дозволів на носіння зброї чи отримати довідку про несудимість. Необхідно проаналізувати, які ще адміністративні послуги надає міліція, і оптимізувати їх надання у сервісних центрах. Розбудову таких центрів уже почали у Києві та Одесі. Одразу після наради головний міліціонер країни вирушив до місця, де незабаром має розпочатися будівництво багатоквартирного будинку, де буде виділене житло для правоохоронців. Віталій Захарченко заклав наріжний камінь у фундамент новобудови. Поклонитися пам'яті міліціонерів, котрі загинули під час виконання службових обов'язків, данина усіх живих. До підніжжя пам'ятного знаку, що у парку Національного відродження, міністр поклав квіти. Станом на 17 жовтня господарства області зібрали цукрові буряки на площі майже 23 тисячі гектарів, що становить 58% від обсягу площ, відведених під цю культуру. Також господарство краю завершує збір гречки. Намолот становить понад 11 тисяч тонн, повідомляє сайт ОДА. Опалювальний сезон у Тернополі розпочався сьогодні. Традиційно тепло у домівках мало з'явитися 15 жовтня. Чому опалення не вмикали? Ситуацію прокоментував сьогодні міський голова Тернополя Сергій Надал на прес-конференції. Тернопіль замерзає через «Укрнафтогаз», заявив сьогодні на брифінгу міський голова Тернополя Сергій Надал. Підприємство не підписало документів, пов'язаних з постачанням газу. Внаслідок таких дій початок опалювального сезону зірвано. Ми були готові до початку опалювального сезону в місті Тернополі ще тиждень тому. Однак ми отримали заборону на подачу газу для подачі тепла і гарячої води для населення. Оскільки більшість наших садочків, шкіл знаходиться на одній теплоцентралі з населенням, відповідно було заборонено здійснити подачу тепла на ці об'єкти в зв'язку з тим, що тепло автоматично попадало на населення. Причини таких дій «Укрнафтогазу» невідомі, та це ніяк не пов'язано із заборгованістю, вважає Сергій Надал. Підприємство «Тернопіль Міськтеплокомуненерго» має заборгованість перед НАКом «Нафтогаз України» орієнтовно 95 мільйонів гривень. В той самий час держава має заборгованість перед містом Тернополем за відшкодування різниці в тарифах в розмірі 83 мільйони гривень. Різниця 12 мільйонів гривень – це є текуча різниця, яка протягом місяця погашається. Тобто це не є якісь, це навіть не можна вважати якимось суттєвим боргом. В аналогічній ситуації сьогодні опинився Львів, Хмельницький, Рівне, Івано-Франківськ. Сергій Надал заявив, що вранці вимкнули опалення в садочках і школах. Ввечері стануть теплими батареї у квартирах тернополян. Незважаючи на те, що ми сьогодні не змогли досягти домовленостей і отримати дозволу, годину тому я дав команду запустити всі котельні, включити опалення всіх домівках тернополян. Ми не допустимо, щоб Тернопіль замерзав. З сьогоднішнього дня почнеться опалення по всьому місту. Технологічно цей процес розтягнеться на 2 дні. Щоб прокоментувати ситуацію, ми звернулися до обласної державної адміністрації. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач заявив, що ситуацію, що склалася, прокоментують завтра. У районах області опалювальний сезон розпочався. За словами начальника управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Марії Степанової, понад 90% дошкільних закладів підключені до тепла. Стільки ж відсотків учбових закладів мають тепло. О 93,7% лікарень включене опалення. І також 52,2% житлових будинків підключені до тепла. Продовжуємо випуск. 15 245 осіб області вже забезпечено телетюнерами. Про це повідомили Управлінні праці і соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Процедура із видачі розпочалася ще у серпні. Усього на Тернопільщині засоби для забезпечення цифрового телебачення мають отримати 34 056 громадян. Це малозабезпечені сім'ї, інваліди війни першої групи і ті, що отримали субсидії на житлово-комунальні послуги протягом останніх 2 років. І телетюнери поступають помісячно. І всі люди, які мають право на забезпечення телетюнером, будуть забезпечені. Правда, не за один місяць, не за два, бо це трудоємка справа. І тому люди за певний проміжок часу всі отримають телетюнер для того, щоб приймати цифрове телебачення. Люди вже всі написали заяву,
той, хто не мав бажання чи відмовився від отримання телетюнера, то людина по добрій волі, вона писала відмову від того, що вона не хоче одержати телетюнер чи з певних інших своїх причин. А всі люди, які мали на це право, вони написали заяву і будуть забезпечені телетюнером для одержання цифрового телебачення через телебачення. 10 жовтня краяни можуть подавати документи на субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Субсидії мають право отримати громадяни, розмір плати за житлово-комунальні послуги яких перевищує 10% для пенсіонерів або 15% середньомісячного сукупного доходу. 17 жовтня – останній день, коли можна оприлюднювати передвиборчу соціологію. Сьогодні провідні соціологічні інститути країни оголосять результати останніх досліджень. Протягом наступних 10 днів такі дані оприлюднювати заборонено. Переходимо на зимовий час. 28 жовтня на усій території України о 4-й годині за київським часом відміняється літній час з переведенням годинникової стрілки на одну годину назад. Протягом останніх 10 днів в Тернопільській області зафіксували понад 900 нових випадків захворювання на грип. Епідеміологи кажуть, що такий ріст характерний для нашої території з настанням холодного сезону, повідомили фахівці обласної санепідемстанції. Батьки все частіше відмовляються від планового щеплення дітей. Лікарі б'ють на сполох. Це може викликати епідемії. Про плюси і недоліки щеплень дізнавалися наші кореспонденти. У зв'язку з релігійними переконаннями через медичні показники, недовіру до якості вакцини, українські батьки продовжують відмовлятися робити щеплення дітям. Вакцинація була обов'язковою у часи Радянського Союзу. За незалежною України ми здобули можливість обирати, робити щеплення чи ні. Батьки почали масово відмовлятися щеплювати дітей після інциденту з індійською вакциною, яка викликала хвилю побічних ефектів. І хоча зараз усі імунобіологічні препарати провідних європейських або українських фірм, багато батьків і досі не можуть вирішити дилему, робити щеплення чи ні. З однієї сторони ставлюся позитивно, а з іншої сторони негативно. Знаючи про якість нашої вакцини і сироватки, за допомогою яких роблять щеплення, я їм не довіряю. А з іншої сторони є такі невиліковні хвороби, після яких дитини можуть бути такі стани, що навіть в реанімації діти попадають. Лікарі запевняють, якість вакцин відповідає усім вимогам, тож батькам нічого боятися. Без сертифікату якості вакцина не потрапить до дитячої поліклініки. Вакцина, яка до нас приїжджає, вона має і сертифікат, і має висновок про те, що вона є безпечна і що вона є зареєстрована на території України. Відповідно, ми її можемо використовувати для проведення профілактичних щеплень. Пані Ірина каже, досі не робила жодних щеплень своїй донечці. На це мала медичні показання. У дитини алергія. Каже, коли лікарі дозволять робити вакцинацію, погодиться, але робитиме не всі прививки. Я ще буду детальніше вивчати, читати, по-перше, яка вакцина, де і хто виробник цієї вакцини. Я більше довіряю, якщо чесно, нашим виробникам. Я знаю, що нам ще в нашому віці робили нашу радянську вакцину. Якщо є наші якісь фармацевтичні фабрики роблять цю вакцину, то я не проти, якщо чесно. У санепідстанції кажуть, для щеплень вже частково використовують вакцини, виготовлені в Україні. Вони відповідають усім вимогам Міністерства охорони здоров'я, транспортуються з дотриманням холодового ланцюга, тож також є цілком безпечними для дітей. Якщо ж вакцина викликала реакцію у дитини, препарат відправляють на карантин, тобто тимчасово припиняють використовувати у всій Україні. На сьогоднішній день вакцина проти вірусного гепатиту знаходиться в карантині, тобто спостерігалися побічні реакції на введення вакцини, а то Міністерство охорони здоров'я тимчасово призупинило використання вакцини до вияснення обставин. Попри всі упередження щодо вакцинації, лікарі рекомендують все ж робити щеплення дітям згідно з календарним планом. Лікарі з санепідемстанції застерігають бути обережними при збиранні грибів. У Тернопільській області від початку грибного сезону зареєстровано 2 випадки отруєнь грибами. Одна дитина померла, розповідає Ірина Демчук. Цей трагічний випадок стався у Кременецькому районі. Отруєння сталося внаслідок вживання смертельно отруйної блідної поганки, яка маскується під зелену сироїжку. На жаль, дитину 12 років врятувати не вдалося. Симптоми отруєнь розвиваються в діапазоні від 30 хвилин до 24 годин. Отруєння грибами протікають набагато важче, аніж інші харчові нерідко ускладнюються вживанням алкогольних напоїв. Чому відбуваються такі смертельні випадки? Від вживання
виникання пластинчастих грибів. От якраз бліда поганка, як і сказала, що ця дитина отруїлася блідою поганкою, бліда поганка, вона відноситься до пластинчастих грибів. Люди думають, що вони збирають сироїшки, голубинки, які маскують, ну, а бліда поганка маскується якраз під них, під сироїшки, печериці. На жаль, на території нашої країни щорічно реєструються летальні випадки внаслідок отруєнь грибами. Фахівці не рекомендують вживати гриби вагітним і матерям, що годують дітей груддю. Ні в якому разі не давати дітям до 8 років, тому що їхній шлунково-кишковий тракт не пристосований до перетравлення. Це важкий продукт рахується. Також не вживати людям похилого віку, не вживати також людям, які хворіють якраз на захворювання шлунково-кишкового тракту. Основною причиною смертельних випадків є, як правило, пізнє звертання за медичною допомогою. Найчастіше отруєння виникає внаслідок споживання блідної поганки, хоча реєструються випадки, що пов'язані із вживанням таких видів, як почериця жовтошкіра, гриб-парасолька, опенюк несправжній. Краще я би рекомендувала купляти на ринках, спеціалізованих ринках, навіть і на стихійних, тому що там не проходить контроль ніякий ці гриби. А на ринках проходить ветеринарний контроль. Тобто визначено, що ці гриби придатні для вживання. Не збирати вздовж шляхів. Розмаїття смаколиків сьогодні у Тернопільській спеціалізованій школі номер 3. Осінній ярмарок уже традиційний для учнів, батьків і вчителів. Придбати можна було фрукти, солодощі, вареники, налисники, помпахи, пиріжки. Пригощали і наших журналістів. Сюжет Олени Герасименко. Смачну екскурсію Тернополем влаштували батьки та учні 1-го Б-класу. В центрі експозиції – торт під назвою «Третя школа». Поруч представлені усі масиви та улюблені місця рідного міста. Можна було скуштувати вареники кутківці або сирник «Театральний майдан», випити каву по-тернопільськи та полацувати цікавими канапками. Ми новачки в цій справі, тому що ми представляємо 1-й Б-клас, але думаємо, що носа отремо всім, бо є добрий звичай у нас. Такий ми взяли директора на почин, от і нам дуже легко пішла ця ярмарка. Ми представляли смачну екскурсію Тернополем, представили всіх тернопільських масивів смачні страви, спробували відтворити всі основні історичні місця Тернополя і, звичайно, основну цитадель нашу розуму, нашу рідну третю школу. На ярмарку для мене справжнє свято смаку. Мені найбільше сподобалося різні торти, цукерки. Це в кожного є своя увага на їжу. Ну, цей свято кожен раз чекають діти, тому й всім по який смак. Сьогодні я принесла налисники на ярмарок, які мамуся спекла. Продавали на ярмарку і батьки, і діти. У вишиванках, у костюмах з різними героями і композиціями. Кожен клас на випередки намагався бути найкращим. Ціни доступні. Від 2 до 5 гривень за шматок смаколика. Головне – не забути вдома гаманця. За вилучені кошти планують допомогти дітям-сиротам або потребуючим. Збираємо гроші, які потім направляємо на благодійні цілі. Це може бути кошти для будинку «Малятко». Ми підтримуємо давні зв'язки з школою сліпих, обласною школою сліпих і слабозорих дітей теж. А решта, якщо буде, може бути і на інші благодійні цілі. Це вже як вирішить учнівський парламент і шкільна рада. Я б віддала дітям сиротам, тим людям, які не мають житла, ці гроші, їм потрібна допомога. Батьки з самого ранку випікають свіженькі солодощі для дітей, також готують страви української національної кухні. Звичайно, ми дотримуємося санітарно-гігієнічних вимог. І стараємося, щоб ярмарка пройшла якомога веселіше, цікавіше. І всім, і дорослим, і дітям такий захід дуже і дуже подобається. До ярмарку діти готувалися заздалегідь. Учні старших класів збирали рецепти від мам та бабусь. І самотужки випікали розмаїті солодощі. У нас є багато різних тортів. Оце бите скло, мій улюблений. Там є галеретково, червона, зелена, жовта, дуже багато різних кольорів. Скільки часу пішло на випічку? 2 години, годину. Вчительський колектив все робить для того, аби дітям хотілося йти в школу, аби їм тут було цікаво. Осінній ярмарок розпочав і завершив шкільний дзвоник. На сьогодні у мене все. Гарного вечора і вдалого завершення дня. Побачимось!